Доброго дня всім, чи вечора. Хотів би з вами сьогодні поплакати про такий танк, як Суперконь. Це вінець на гілці британського важкобудування. Тобто, якщо подивитись по важким танкам, то тут доволі багато цікавих танків, але водночас і багато болю. Чого багато болю? Бо Black Prince – це дуже повільний танк. Каєн уже трохи кращий. І він, в принципі, уже чимось схожий на суперконя, бо тут башта танкувала. Загалом танк доволі виходить непоганий і цікавий. І зараз я вам покажу деякі його характеристики. Ну, основні його характеристики. Все обладнання, яке я на нього поставив, це поліпшену вентиляцію, поліпшене загартування і, звісно ж, гарматний досилач. Плюс по спорядженню я до нього додав Pudding Chime, але це вже було зроблено тоді, коли я на ХК грав. Також з усім цим, ну, я думаю, ви знаєте багато чого про цей танк, це легенда. Він доволі класно танкує, якщо дивитись виключно на його башту і верхню частину бронелиста, яку відносно важко пробити. Якщо, звісно, тобі ніхто не влучає сюди, чи, наприклад, сюди, але під башту важко йому влучити, чи, от, до речі, нещодавно мені залітало от сюди. Просто між екранами, прям в башту. І це було дуже прикро, але таке відбувається доволі рідко. Того танк дуже цікавий, танкує баштою і танкує дуже непогано. Ви, в принципі, це все побачите вже в бою, бо я відігравав від його можливостей. По його всіляким характеристикам. От у нас є вогнева міць, у нас середня шкода 400, при пробиванні там, якщо я не помиляюсь, 259 мм у бронебійного, і підкалібр у нього є 326 мм. Але у нього є дуже цікавий фугас, який просто ідеально всіляких грілей зустрічає, всіляких ЛТЕХ і тому подібне. Тобто картонні ПТшки, він дуже любить, і ЛТЕшки. Так, що я вам хотів показати. З усім цим у нас по характеристикам що виходить? Середня шкода 400. Скорострільність гармати виходить, точніше, заряджання гармати 6,85, майже 7 пострілів за хвилину, що дає дуже гарний результат. Потім кути вертикальної наводки у нього мінус 10, що відносно непогано, якщо грати від його башти виключно. Але цього недостатньо, щоб грати там десь за горочки виїжджати, все одно тобі треба буде виїжджати повністю, щоб нормально звестись. Того просто від рельєфу це ідеальний танк грати. Час зведення всього-навсього 1 секунда 75 сотих і розкид на 100 метрів 0,29. З усім цим у нас виходить ДПМ 3,5 аж 1000. По живучості у нас 2600, це завдяки поліпшеному загартуванню. По бронюванню корпуса. Лоб у нас має 152 мм, але ви бачите, під яким це кутом. Плюс тут у нас знаходяться додаткові екрани, як ви бачите. Потім корма у нього 102 мм. Звісно, вона пробивається будь-ким, будь-як. Про корму взагалі мовчу, 38 мм. Потім бронювання башти, як я вже і казав, що від неї дуже класно танкувати, виходить 279 мм. Під такими кутами з додатковими екранами вона здається неприступною фортецею, окрім цього лючка. Але цей лючок не скрізь пробивається місцями там екрани, того, в принципі, вицілити нас сюди доволі складно. І не завжди це виходить у ворога. Типу, коли ти стріляєш сюди, ну навіть суперконя, то дуже рідко сюди залітає, але залітає все ж таки. Потім бронювання башти, ну зрозуміло, борта 89 і 70 це карма. Потім по рухливості у нас виходить танк не дуже швидкий, але набирає свою швидкість в 34,3 км доволі швидко. Питома потужність на одну тонну ваги у нас виходить 12,24 км
кінських сили. І максимальна швидкість, як я вже казав, 34,3 вперед і 12 км заднім ходом. По швидкості повороту шасі він доволі швидкий і рухливий. Потім, по огляду, у нас 445 метрів, того я не ставив ніяких... Того я не ставив ніякого обладнання на огляд, бо його огляду в 445 метрів і так достатньо для важкого танку. Сьогоднішній бій ми будемо проводити на мурованці. Я думаю, ви зараз зрозумієте, чого я саме сюди поїхав, бо я подивився, що ліворуч майже ніхто не поїхав. І я подумав, що нам варто їхати саме сюди. Плюс тут дуже багато таких горок і дуже багато цікавих позицій саме для нашого танка суперконя, де ми зможемо чудово собі стояти і настрілювати від башти. Тут ми їдемо, як бачите, в крайню ліву позицію. Бажано так, щоб не підсвітитись по дорозі. Тут ми починаємо стояти, і про що я вам і казав, нам доводиться занадто далеко виїжджати. Навіть така невелика гірка, вона дає, створює для нас проблеми. І проблема основна полягає в тому, що нам доводиться виїжджати трохи далі за неї. Тут, як бачите, перший постріл я від проджету все-таки зловив, а зловив я його по тій причині, бо... Я трохи помилився. Я їхав сюди трохи бортом в сторону Мауса, щоб в разі чого мені звідти ніхто не почав накидувати. Тут я вже стріляю по 2.8.3, але його насправді доволі важко пробити. Під таким кутом, коли він виставляє тільки верхній бронелист. І, звісно, я очікував на квадраті F6F7, тобто в куту ліса. Отам, де зараз шарфутюр світиться, ворога. Тут я знову помиляюсь, бо на мене, давно ніхто не виїжджав. Тут виїхав ФШБ, я намагався, поки їхав назад, дати в нього. Цього не вийшло. Звісно, тут даю в проджето. На ходу фошика дуже важко влучити. Тут фошик вже помиляється, але все одно не залітає туди, куди я хотів. І... Це дуже прикро. Якщо подивитись, до речі, по моїм снарядам, у мене аж 24 підкалібри і всього було навсього 9 ББшок і аж 6 фугасів. Це все було створено, я забув це змінити, ще з часів ГК. Бо фугаси інколи там необхідні були, так як деякі танки інколи упорювались, стояли просто... Баштою висовувались, і відповідно їх пробити ніяк було неможливо, інколи фугаси дуже допомагали. Тут ми, звісно, фоша даємо, бо фош дуже помиляється, і я думаю, всі розуміють, що нам необхідно було тут давати фоша. До речі, ще одна причина, чого я вам показую цей бій. На ньому ми виконали завдання ТТ-15. Тобто тут було без майстру. Тут була лише перша степінь, але сам бій вийшов доволі цікавим і продуктивним. Тут ми, звісно, в очікуванні того, що стандарт Б все ж таки когось підсвітить нам. Але я бачу, що поки що ні, і, напевно, варто кудись переїжджати. Звісно, тут стаємо і просто по КД починаємо розбирати Мауса. Намагаємось, але він від'їхав назад. Дуже вчасно від'їхав. До речі, стандарт Б наш уже майже відлетів. І я думаю, як би його так зайти, щоб не сильно відхопити з лівої позиції, якщо там все ж таки хтось лишається. Але я дивлюсь, якщо ЛТ туди поїхав, значить ми можемо собі спокійно тут встати і накидувати. Нас, скоріш за все, навіть не світять. Я тут стою через кусти, просто розкидую Мауса раз за разом і... Доволі це у нас вдало виходить, бо Маус не зовсім логічно стояв, тобто він, навіть коли я по ньому почав накидувати, він все одно не довернув танк, він нічого не зробив, він просто як стояв, так і стояв. До речі, по хпшкам, як ви бачите, вже різниця, ну прям дуже колосальна, прям
все дуже погано, ніби здається. Але сам результат і, в принципі, для чого я вам показую цей бій, я думаю, ви розумієте, що тут, значить, буде перемога. Ми їдемо по цьому напрямку, щоб, бо я розумію, що нам треба вже йти в деф, і заодно бажано знайти таку позицію, де я зможу не отримувати зайвого урону по собі, зайвої шкоди. Але я дивлюсь, що все ж таки вороги вирішили проїхати деякі через центр. Тут я намагаюсь якось влучити в шишечку Т-110Е5, але це дуже важко. Бо тут дуже багато горбів і тому подібного на цій мапі, відповідно, не все так класно виходить, як хотілося б нам. Тут я хочу переїхати трохи далі, щоб забрати ІСА 3-го. Мені дуже пощастило, бо він нас не пробиває. Весь урон його приходиться мені в гуслю. І, звісно, я намагаюсь пришвидшити, щоб збити захоплення бази, бо лишається 10 секунд. Я якимось дивом не пробиваю Е-75-го. Ну, тут, звісно, моя проблема і моя помилка. Чого моя помилка, зараз я вам поясню. В такі моменти краще з собою мати фугас, коли вже йде захоплення а-ля 90+, під калібр не завжди здатен пробити ворога. Яка б у вас хороша голда не була, вона не завжди здатна. Нам треба будь-яку шкоду нанести ворогу. Будь-яку. Навіть 10 хп це вже шкода. Чи збита гусля це теж шкода. Тут ми, до речі, встали, знайшли відносно непогану позицію, де ми можемо показувати тільки башту. Тут я поспішив, бо розумів, що не хочу від Т-110Е5 отримувати зайвого. І від'їхав трохи назад. І тут я вже починаю підсвічувати просто ворога. Тут блайнд в 2.83. Не знаю, як результативно чи ні. І тут у нас виїжджає Т-110Е5. Ну, мав би виїжджати, але ні. І ще одна причина, чого я от саме так кинув 2.83, не зводившись і нічого, я розумів, що Т-110Е5 може відкадешитись дуже швидко, у нього теж дуже класне КД. І тут ми влучаємо в СТРВ 103-го. І, до речі, ще одна проблема, яка у мене тут могла виникнути, якби я довго вицілював там 2.83-го, є сотий. Я не знав, де знаходиться є сотий. Того ризикувати і довго зводитись, це взагалі було не про мене. Звісно, є сотого ми завдяки підсвічуванню Шармлі забираємо. Тут у нас Т-110Е5. І 2.83, але вони вже переїхали в таке місце, де мені повністю заховатись неможливо, і тут я починаю отримувати. Тут мені стає не дуже приємно, боляче. По хпшках ми так і далі програємо. Я стою, щось підсвічую, щоб наша вуфля стріляла. Звісно, хочу забрати одразу 2.83, але він чогось не забирається взагалі. Даєш в борт йому шот і не пробиваєш. Тут ми даємо в Т-110Е5, бо тут уже без варіантів треба було давати, але тут я вже знайшов відносно ту позицію, де Т-110Е5 не все так легко буде і мене пробити буде важче. Тобто тут мінімально, але нижній бронелист хоча б я вже ховаю. Звісно, хотілося б показувати виключно башту, але це дуже важко в такій позиції. Тут ми вицілюємо шишечку Т-110Е5, бо як бачите, він теж грає дуже розумно і він повністю закриває свій нижній бронелист і тому подібне. Тут починається просто безглузда перестрілка з Т-110Е5. Я його не можу пробити, він мене не може пробити. Він переходить на фугаси. До речі, у мене, як бачите, по снарядам вже дуже бідово лишилось. У мене лишилось всього-навсього один підкалібр і 3 ББшки, і 6 фугасів. Я вже навіть думав на них переходити.
І 283 також переходить на фугаси. Тут ми, тут дивом нас не пробиває Т-110-5 фугасом. Того, бачу вже потім 283, даємо його, забираємо його. І я розумію, що так, один ХП і ми виконали ТТ-15. Важкі танки, 15 завдання на Т-55А. Нам треба було сумарно набити 12 тисяч по підсвічуванню, по урону і по блокуванню шкоди. І у нас загалом вийшло це зробити. Тут я розумію, що Шармле, в принципі, буде вже забирати СТРВшку, якщо він ніде не помилиться. Ну, мав би забирати. Я лечу з одним ХП своїм допомагати Шармле, щоб в разі чого підстрахуватись. Але ми все одно перемагаємо. І по результатам бою. От які у нас вийшли результати. Перепрошую, що це показую зі скрінів, але як є. Суперконь. От мене стріляли 6760 ХП урону. Що є доволі непоганим результатом. Потім, по особистому результату, ми отримали за цей бій основний калібр, сталеву стіну, боєць, дуелянт, непробивний, цілевказівник, вогонь, знищення, коса смерті, заговорений костолом, спартанець, ізнак класності першої ступені. Із епічних медалей це саме основний калібр, сталева стіна і цілевказівник. Це саме з епічних медалей. Так, Блін, тут я хотів подивитися. В 2.8.3, я так розумію, ми влучили все ж таки один раз, тобто там блайнд не залітав. По результатам бою, звісно, мене стріляли в мінус, бо ми вистріляли всі 19 снарядів підкаліберів дорогущих. Але, ми виграли цей бій. Я виконав важкі танки 15 на Т-55А, і я був задоволений. Дуже сподобався цей бій. Він був важким, місцями, я ж кажу, ми думали, що ми вже програємо, бо різниця була колосальна в ХПшках. Але тут велике дякую ще нашій Вафлі, яка не здалась і не поїхала там кудись відкриватись. Вона настрілювала просто по моєму підсвічуванню. Тобто вона зайняла теж дуже хорошу позицію і був красунчик. Але подивіться на їхнього Т-110-5, який також бився як останній вовк. 6527. 6527. Йому трошечки не вистачило, щоб мене перемогти. І от так ми закінчили цей бій. Того. Всім величезне дякую, хто подивився це відео. Обов'язково ставте пальці догори, вподобаєчки, лайкосики. Підписуйтесь на мій канал. І, звісно, дякуємо ЗСУ за все, що вони роблять, за те, що ми можемо сидіти, бавитись і почувати себе в безпеці. Величезне їм дякую. Тож не забуваємо за ЗСУ. Намагаємось туди по можливості донатити. Ще по можливості можна донатити і мені, за що я буду вам дуже вдячний особисто. Всім величезне дякую, всім па-па, всім до нових зустрічей. З вами був Оскален.